Дуже проста, смачна і дуже ситна страва. Шпроти, картопля, цибуля та майонез – це все, що нам знадобиться. Картоплю відварюємо у мундирі, охолоджуємо і зчищаємо шкірку. Далі ми картоплю нарізаємо кільцями. Товщина приблизно по 0,5 сантиметра. Нарізали всю картоплю. Картоплю варіть нормально. Не жалійте, бо буде в нас скільки? 3 шари картоплі. Беремо форму для запікання. Перший шар викладаємо на дно картоплю. Якщо є якісь невеликі проміжки, можна заповнити їх, поламати трохи картоплю і заповнити. Далі беремо цибулю, нарізаємо кружечками тоненькими. Спочатку змащуємо шар картоплі майонезом. Бо якщо ви покладете цибулю, змащувати буде дуже нестручно, у вас буде цибуля по всій формі їздити разом з ложкою з майонезом. Змастили тонким шаром майонезу або сіточку з майонезу можете зробити. Я сіточку не роблю, бо майонез в мене домашній. Тому він в мене з стакану, а не з пакету. Після того, як змастили шар майонезу, викладаємо порізану дольками цибулю. Цибулі я кладу нормально, до речі, це, хто помітив, це, мабуть, єдиний рецепт, в якому в мене присутня велика кількість цибулі. Поперчили, посолили за смаком і викладаємо шпроти. В мене 2 баночки, тому я на перший шар викладаю першу баночку шпротів, а на другий шар буду викладати повністю вже 2 банки шпротів. Виклали шпроти в довільній формі і закриваємо їх дольками картоплі. Наступний шар також змащуємо майонезом. Дуже багато майонезу не кладіть, повірте, це дуже ситна страва. Реально, це якась вечеря холостяка, яку я можу собі дозволити один раз на рік, просто піти у відрив. Викладаємо нарізану цибулю, знов перець, сіль і шпроти. Такий собі торт-запіканка з шпротами та картоплею. Виклали шпроти, все це накриваємо картоплею. Останній шар з картоплі викладаємо після того, як всі шпроти виклали. Дивіться, яка краса виходить. Ай-яй-яй, ням-нямка. Виклали картопельку. Останній шар. Я самі гарні шматочки картоплі залишила. Трохи змащу. Взяла трохи олії з шпротів. Якщо ви дуже жирне вже не любите, не поливайте ні в якому разі, бо це реально буде вже дуже жирно у всіх смислах цього слова. Змащуємо тонким шаром майонезу і викладаємо наприкінці декілька дольок цибульки. Це весь процес викладання страви. Запіканка готова до того, щоб відправити її в духовку. Ми духовку розігріваємо до 180 градусів і будемо запікати приблизно 20-30 хвилин. У нас реально все готове. Готова картопля, готові шпроти, готова цибуля. Нам треба, щоб все це пропіклося. В принципі, і все. 20-30 хвилин максимум на температуру 180 градусів. Відправляємо в духовку. Останній шар ми посолили, поперчили. Трошки я ще збризнула олією з шпротів, повторюсь, якщо дуже жирно, не хочете, не робіть так. От олію не наливайте, бо це вже взагалі там буде прям, якщо любите, щоб жирненько, ситненько, то поливайте, буде вам те, що треба. Відправляємо в духовку, фольгою я не накривала, через 20 хвилин дістаю ось таку красу. Хто любить шпроти, той зрозуміє. Гаряча, ситна, смачна і дуже проста страва готова буквально за 40 хвилин вашого часу. Якщо сподобався рецепт, поставте лайк, підпишіться на мою сторінку, якщо ви ще цього не зробили. Можете залишити коментар, чи куштували ви таку страву, чи готували щось подібне. А я бажаю вам всім смачного, до зустрічі, до нових смачних та простих рецептів. Смачного!